що відбувалося вчора в Одесі, бо знову ж таки є багато коментарів, чому приліт відбувся саме в той час, коли президент України Зеленський зустрічався із прем'єром Греції. І сьогодні CNN написали, що удар був настільки близько, приблизно за пів кілометра від цієї делегації. Ось це було співпадіння, чи тут можна припустити, що, можливо, це витік інформації про їхній візит? Ну, по-перше, я переконаний, що це було не співпадіння. Я в такі співпадіння не вірю і в збіги обставин. І ще вчора про це говорив, і можу підтвердити, що, на мою думку, це був замах і на президента України Володимира Зеленського, і замах на прем'єр-міністра Греції Міцотакіса. Що дуже важливо, насправді, тому що треба розуміти, що перебував прем'єр-міністр Греції. В Росії про це прекрасно знали. На той момент, уже в принципі, коли вони... А делегації прибули в Одесу, ну, в принципі, вони вже виходили і спілкувалися зі ЗМІ, їх бачили люди, тобто очевидно було, що вони є там, так, і багато людей вже це розуміли. І це абсолютно свідомий удар Росії, який був спрямований якраз на те, щоб вбити і українського президента, і грецького прем'єр-міністра. Що в контексті українського президента зрозуміло, Росія ніяк не може змиритися з непохитністю з точки зору відстоювання української позиції, українських інтересів, а вони зараз активно просувають трек перемовин під тими чи іншими, скажімо так, прикриттями, чи припинення вогню, чи перемир'я і так далі, але ж, звичайно, на російських умовах при цьому. Тому, звичайно, що тут мотив цілком очевидний і зрозумілий щодо прем'єр-міністра Греції. Це крок ще до ескалації чергової, тому що, на думку Росії, це мало би відлякати злякати тих, хто приїздить в Україну. Я хочу нагадати, що нещодавно до цього візиту в Харкові була україно-нідерландська делегація, де була підписана угода, була підписана про гарантії безпеки, і був прем'єр-міністр Марк Рютте в Харкові так само, де теж ризики високі, і інші делегації приїздять, тому розрахунок був на це. Ось це був чіткий мотив і мета цього удару. Щодо витоків, ну, розумієте, в принципі, коли візит готується, то про нього знає все ж таки велика кількість людей, значна, так виходить, і знають і журналісти, і медіа, які їдуть в складі делегації, в принципі. Вони так само, є різні протоколи безпеки. Ну, наприклад, я вам можу сказати навіть з досвіду, який я знаю, що в Канаді, наприклад, правила безпеки такі, що про візит канадського прем'єра канадським медіа, канадським, підкреслюю, можна повідомляти тільки тоді, коли він уже, наприклад, поїхав з гарячої точки, чи з там, де йдуть конфлікти, ну, наприклад, коли ми говоримо про Україну, тільки тоді. В інших випадках ні. Тут, можливо, був інший режим. І витоки інформації, певні, вони, звичайно, будуть. Я думаю, що це буде перевіряти Служба безпеки України, очевидно. Як, ну, в нас кожний удар, я хочу нагадати, який наносить Росія, він розслідується. По кожному удару є кримінальні провадження. Особливо там, де є загиблі або поранені люди. Це обов'язково. І в даному випадку, я думаю, що все теж буде розслідуватися, тому що це... Я вам скажу, насправді, безпрецедентна подія з точки зору останнього часу, тому що багато де їздить український президент, він подорожує Україною, в тому числі з ним їздять і делегації, але раніше такого вдавалося уникати. А зараз сталося, і ще один момент, що це вже не поодинокий випадок. Я хочу нагадати, що не так давно, коли в Києві, а потім в Миколаєві перебувала Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, німецькі журналісти написали про те, що вони їхали відвідати вокзал залізничний у Миколаєві, і їх почав переслідувати дрон. Тобто Служба безпеки німецька доповіла, що за ними йде дрон, веде їх, ймовірно, він був російський, і вони скасували поїздку на вокзал, вони змінили маршрут. Потім цей дрон вдалося нашим силам чи знищити, чи приземлити. От, ну, ймовірно, дрон був саме розвідувальний. А ми прекрасно розуміємо, що коли з'являються розвідувальні дрони, десь то після цього по цим позиціям може бути нанесений удар.
А це таким чином Росія хоче залякати наших союзників? Чи тут воно, в принципі, може і спрацювати навпаки? Тому що одна справа, коли ти бачиш по телевізору війну в Україні, а інша, коли ти її на собі відчуваєш. Бо, як сказав прем'єр Греції, це дуже вражаючий досвід. Ну, безумовно, на кого як? Я думаю, що це людський фактор. Ну, бачите, Олафа Шольца давно в Україні не було, наприклад, правда? Я не знаю, в силу яких там причин, чи... Пам'ятаєте, була інформація про те, що французький президент Макрон скасував свій візит в Францію з міркувань безпеки. Як це подавало? З міркувань безпеки. Отже, очевидно, що, можливо, Франція, інші розвідки, вони мають якусь інформацію про те, що Росія зараз перейшла до ось такої ескалації, коли вони готові навіть наносити удари в моменти, коли приїздять такі лідери. Тому що коли їхав президент Байден, наприклад, в лютому 23-го року в Україну, то американська сторона повідомила Росію про те, що дійсно президент буде. Ну і, звичайно, поінформували їх про всі наслідки, якщо вони будуть діяти. Ну, якщо вони спробують нанести удар там по делегації і так далі, що це буде практично дорівнювати акту оголошення війни Сполученим Штатам. І вони таким, хоча тоді була тривога, але вони не запускали. А тут є випадки, коли, ймовірно, є якась інформація, що Росія зараз змінила такі підходи. Я вважаю, що це явний відкритий крок на серйозну ескалацію проти Заходу, проти країн НАТО і ЄС. Це дуже серйозний крок. Я насправді, в тому числі, звичайно, він спрямований і на те, щоб, правда, залякати тих, хто, можливо, подивиться іноземних політиків і принаймні не буде там приїздити до Одеси, Харкова, Дніпра, а максимум буде приїздити до Києва. Але у Сполучених Штатах відреагували на цей інцидент і там сказали, що навпаки, Києву потрібно надати більше систем ППО, більше ракет для цих систем. І це, з іншого боку, позитивний сигнал, тому що, можливо, все-таки союзники зараз подивляться і будуть надавати нам ще більше зброї? Я сподіваюся, тому що ось ця ескалація, яка йде, яка має бути реакція Заходу на ось цю ескалацію? Коли ми визначили, що Росія робить, Захід має бути рішучим. Тобто Захід має навпаки гуртуватися довкола позиції, наприклад, французького президента. Не значить, що прямо завтра скерувати війська там і так далі, а принаймні підтримати, розширити надання зброї. Зрештою, розглянути той сценарій, який пропонує Франція, надсилати певні військові місії допоміжні в Україну зараз. Якби вони допомагали нам, наприклад, в тилу виконувати певні функції, ми б могли вивільнити більше людей на інші завдання, які так само зараз необхідні. Тому плюс посилення ППО, плюс надання нам підтримки для того, щоб знищувати ворога якомога більше. Тому що зараз є цілий етап ескалації. Бо, наприклад, от Росія цими днями і тижнями зробила кілька кроків і щодо Північної Європи і країн Балтії. Наприклад, Росія сформувала Лінінградський військовий округ, який має діяти якраз на Балтії, на північ. Росія проводить показові стрільби в Балтійському морі. Російська авіація порушувала повітряний простір балтійських країн. Вони знову ж таки заявляють про те, що, можливо, в Білорусі якісь навчання будуть. І Лукашенко там підготував указ про підготовку до того, щоб були варіанти роботи там в режимі воєнного времени, безперебойного і так далі. Тобто Росія дуже багато робить кроків до ескалації. Це я навіть не беру вже заяви їхні, які там то Захарова, то Медведєв, то ще хтось робить, що вони будуть воювати з Балтії, з Північної Європи. Тому, безумовно, реакція має бути адекватна. Це посилення України, абсолютно. Ну і, до речі, литовські спецслужби, вони заявляють про те, що Росія дійсно готується до довгострокової конфронтації з НАТО, і вони взагалі сказали, що Росія може воювати з Україною з нинішньою інтенсивністю щонайменше 2 роки. Ну, тобто це, якщо вони 2 роки можуть воювати з Україною, то очевидно, що за ці 2 роки вони там не вступлять в війну з країнами НАТО. Насправді важко сказати, тому що дуже багато прогнозів західних аналітиків, зокрема, і ось той, який ви привели, приклад литовців, що буде саме так. От. Тобто, що Росія безумовною умовою російського якогось вторгнення чи провокації проти країн НАТО має стати окупація всієї України.
Але це один із сценаріїв. Безумовно, він на поверхні, і ми це всі розуміємо, що якби так сталося, не дай Боже, то ви ж розумієте, що стояли би на кордоні з Польщею уже військова техніка російська і так далі. Це би все було. І пускові установки іскандерів і тому подібне. Але це один сценарій. А інший сценарій, який не можна виключати, що все може піти не за дуже прогнозованими прагматичними розрахунками. Ну, а наприклад, зараз в Білорусі тривають навчання підрозділів сил спеціальних операцій, задачі яких діяти в лісовій місцевості і бути готовими до того, щоб здійснювати тривалі марші, переходи там по 30-40 кілометрів за добу і так далі. Це виникає запитання, це ж не тільки проти України загрози може бути, яку російські інструктори готують, а це ті ж самі рейди, які можуть бути до Литви, наприклад, де лісиста місцевість. І вони вивчають, вони вже готуються до якихось дій. Тобто не обов'язково, що це може бути велика війна, величезна в сенсі залучення значної кількості авіації, сили, засобів. Це можуть бути і обмежені дії для того, щоб перевірити в тому числі і реакцію НАТО по тому ж Сувалському коридору і не тільки. Тому, до речі, НАТО і пришвидшилось в військових навчаннях, тому вони зараз вивчають форсування Вісли в Польщі і багато інших аспектів. Тому навчання в Фінляндії, бо задум навчань Фінляндії – закрити доступ до Балтійського моря, до портів Кронштадт і Санкт-Петербург для Росії, в разі, якщо вона вдасться до якихось дій проти країн Балтії, і залишити країну, як, через яку можна забезпечувати потреби контингентів в Естонії і в Литві. Ну, до речі, французька газета «Le Figaro», вони писали про те, що у Європейському Союзі нині не знають, де взяти гроші на укріплення своїх кордонів, що вони насправді не були готові, по-перше, до війни Росії проти України, а тепер вони навіть і не готові до війни Росії проти країн НАТО. Зрозуміло, що зараз активізуються, нарощують виробництво, проводять вишколи, але чи зможуть вони за короткий період наростити ось свою військову спроможність? Ну, щось зможуть. Тобто, щось зможуть закупити, швидко поставити в Україні. Тут же ж як? Все, що стосується короткого періоду, воно тут, на полі бою в Україні. От він, цей короткий період, де потрібно діяти вже зараз. Тобто, оперативно і дуже швидко. Тому що ми розуміємо прекрасно, що витягуючи ворога сюди, для країн НАТО зменшуються загрози, бо менше сил Росія може залучити. І діяти обмеженішими способами. Вони можуть діяти, але обмеженішими способами. Тому оперативна потреба – це сюди. Що стосується більш середньострокових чи довгострокових потреб, безумовно, на це потрібен час. Але зараз багато що в Європі стало на рейки, багато рішень, зрештою, ухвалені, кошти виділяються, контракти підписані, і оборонка запустилася наповно. Плюс, якщо додасться, а я сподіваюся, що додасться про виробництво поза ЄС, тобто це Південна Корея, яка, я переконаний, прагне продемонструвати, що вони можуть поставити більше, ніж Північна Корея. Це важливо і іміджево, і політично, і репутаційно так само. Тоді, безумовно, перевага буде на нашому боці. Розрахунок, який зараз дають європейці, вони хочуть вийти на мінімальні потреби для забезпечення України на 6 тисяч снарядів артилерії на добу. Це тільки по снарядам те, що вони дають. І хочуть на це вийти протягом найближчих кілька тижнів тире кілька місяців. Ну, як уже вдасться на забезпечення таких базових потреб. А що стосується їхніх кордонів, то тут не так все просто. Тому що, як виявилося, що певні рішення, вони потребують тривалішого часу. Ну, я, наприклад, візьмемо розгортання німецької бригади в Литві. У 23-му році був підписаний документ, меморандум про те, що вона має туди прибути. І тільки протягом 2024-го ця бригада має розгорнутися. Уявіть собі, одна бригада. Тобто, скільки часу проходить. Тому, безумовно, що ось те, що пише Le Figaro, воно, звичайно, має певні під собою, певні сенси і підстави.
Про снаряди для України. Тут союзники майже зібрали всю необхідну суму для того, аби закупити 800 тисяч снарядів, які знайшла Чехія. І повідомляють про те, що вони мають бути вже в найближчі кілька тижнів. А наскільки вистачить ось цих 800 тисяч снарядів? І як нам не допустити чергового снарядного голоду? Чи можна налагодити ці процеси так, щоб не було затримок? Ну, перше, нам поставлять не одразу 800 тисяч, а вони будуть розбиті на партії. Тому, ну, скажімо так, на партії, яка має складатися з 3-4 частин. Ну, але це все буде найближчим часом, і це вже добре, це підсилення. Друге, що нам зараз вже допомагає, тобто, що знайшли і підвезли, наприклад, для того, щоб зупинити ворога на Авдіївському чи вже Покровському напрямку, це... От те, що оперативно Європейський Союз і нам пішли поставки по тих 30-40%, які до березня мали бути вироблені. Да, ну да, 30-40% з мільйону. Так, мільйон обіцяють все ж таки. Загалом мільйон має бути поставлений до кінця року. Навіть на грудень кажуть, можливо, що 1 200 000. Це тільки від Європейського Союзу, не рахуючи ось ці 800 тисяч. Угу. Тобто це ще плюс. Тобто ми можемо розраховувати десь до 2 мільйонів снарядів, в принципі, якщо знову ж таки, якщо все піде за планом і по термінам буде постачатися. І, в принципі, для того, щоб вийти, скажімо так, на потреби якісь, хоча б на 5-6 тисяч на добу, ну, от десь в цих рамках це буде. Для того, щоб було більше, звичайно, треба закуповувати більше. А от ви говорите, що надійшла частина цих снарядів. Це було ось найближчим часом, тому що ми вчора говорили із речником Таврійського напрямку, і він дійсно нам зачитував, скільки вдалося техніки ворога вразити. То був досить такий хороший день на ворожі втрати. Саме так, це, скажімо так, ми почали отримувати підкріплення в цьому за, можна сказати, минулі кілька днів, минулі тижні. І це почало надходити оперативно до фронту. Зараз розподіл буде концентруватися, і це після туди візиту на схід головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, ухвалений ряд рішень. І, зокрема, те, що снаряди будуть обов'язково надходити в першу чергу на ті напрямки, які є, там, де найбільш активні бойові дії, де найбільше ворог атакує, де найбільше сконцентрована сила. Логічно, тому що там найбільша кількість атак, там їх треба знищувати і виснажувати якомога більшій кількості. І в принципі, снаряди дещо надійшли, тому вдалося вийти із ситуації, яка відверто була критична по деяким напрямкам, і її покращити. Але все одно доводиться розподіляти, і все одно цього ще недостатньо, але ситуація дещо покращилась. Інститут вивчення війни говорить про те, що нестача матеріальних засобів змушує Збройні сили України їх економити, а невизначеність щодо майбутньої допомоги обмежує оперативне планування. І там зазначають, що ось ці можливі паузи з наданням нам снарядів, взагалі допомоги, вони можуть змусити Київ ухвалювати важкі рішення. І водночас, це вони сьогодні про це написали, а напередодні ввечері керівник сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк заявив, що ситуація стабілізується, а ми готуємо ударне угруповання для контрнаступу. Ну, тобто, про важкі рішення поки що не йдеться. Не йдеться абсолютно, тому що цілком правильно і правильно говорить командувач сухопутних військ Павлюк. В якому сенсі? В тому сенсі, що війна не може бути носити постійно виключно оборонний характер. Оборона – це завжди тимчасовий захід. Ну, тобто він не може, якщо оборона триває, наприклад, там роками починає тривати, то оборона переходить те, зрештою, перейде в те, що називають заморожений конфлікт. Ну, тому що, якщо ставити за мету відбивати атаки ворога, тобто, от дивіться, сказати А, що значить сказати А? Сказати А – це значить відбити атаки ворога, втримати лінію фронта, виснажити ворожі підрозділи і наносити максимальне ураження, тиснути максимально всім, чим є. Це, зрозуміло, правильно, відбитися, коли ворог в активному наступі. А далі треба сказати Б, а що ми робимо далі? Тобто далі ми будемо чекати, коли ворог перегруповується, доукомплектовує свої втрати і готується до поновлення наступальних дій. Ми ще раз відбили.
ще раз виснажили окремі підрозділи. А знову ж таки, якщо ми стоїмо, ми чекаємо, даємо ворогові час. Звичайно, і ми використовуємо цей час, але й ворог. І намагається, знову ж таки, йти в ці штурми. І, в принципі, ось це може бути, ось це може бути такий характер бойових дій. Тому те, що говорить пан Павлюк, це пов'язано з тим, що якщо і як тільки з'явиться шанс у українських військ для того, щоб наносити контрудари по окремим напрямкам, це буде робитися. Тобто ми розглядаємо оборонну стратегію, і вона дійсно на сьогоднішній день виправдана, тому що воно інакше не може бути. Але як тільки з'являються моменти і ситуація дозволяє, ніхто не буде давати ворогові спокою, передиху і давати можливість знову ж таки готуватись до наступальних дій, а наші сили будуть ухвалювати кроки на випередження, бити і де буде можливість просуватися і контратакувати. Наскільки це будуть дозволяти наші сили і засоби, плюс ось тут те, що говорить, зокрема, Інститут вивчення війни, я погоджуюсь, наскільки ми зможемо, за яким планом ми можемо піти, тому що плани ж є різні, виходячи, зокрема, і від допомоги наших партнерів. Тому що якщо допомога не буде нарощуватись, відповідно, і ми не зможемо діяти наступально. А якщо вона буде, то принаймні на окремих ділянках це можна буде забезпечити. Ну, до речі, ще згадаю слова Павлюка. Він говорить, що наше завдання, по-перше, це стабілізація лінії фронту, далі провести перегрупування частин, які потребують відновлення і укомплектування, і потім створення ударних груп і проведення контрнаступу. А чи бачите ви, що вже виконується ось це із перших пунктів – стабілізація лінії фронту? По деяким напрямкам так. Наприклад, візьмемо Покровський, ну або Авдіївський, більш відомо, там в принципі вдається, тому що зупинили активне просування ворога, прогнозовано, ворог зараз дещо вперся в наші позиції, вони спустилися з позицій, які були на висотах в районі Авдіївки, вийшли на чисту місцевість, і відповідно їх стало краще видно, менше місць, де можна укритися, і таким чином їх витягли фактично звідти з Авдіївки, контрольованим таким відступом. І зараз знищують там. І видно, що ворог пригальмував. Потім можна сказати, що Куп'янський напрямок, де зменшилась інтенсивність атак ворога і кількість атак, свідчення того, що вдалося так само їм протидіяти. Є там попередня інформація, що могли бути наші тактичні успіхи в районі Табаївки, але це ще треба підтвердження, що ми навіть витіснили ворога там з деяких позицій на Куп'янському напрямку. Ну і те, що, наприклад, на півдні вони стали менш активно атакувати, так само через стабілізацію, і звузили напрямок своїх ударів. Так само. Тому, в принципі, після ось того тиску, який був протягом всієї зими і з кінця осені, дещо вдається, скажімо, нашим силам ситуацію стабілізовувати, попри важкі умови, надзвичайно складні, і попри те, що не вистачає мін на деяких напрямках, не вистачало снарядів, але це зараз вдається вирівнювати і робити. До речі, Дмитро Лиховій, речник Таврійського напрямку, він говорить, що про південь, що армія Росії знову активізувала штурми під Роботино, і їхня мета – це зрізати ось цей роботинський виступ. І дійсно, за ось цю останню добу там вже було 16 атак в цьому районі. А як ви гадаєте, наші командувачі в більшості говорять, що це росіяни так активізувалися, щоб дати якихось перемог до цих так званих виборів. Ось 17 березня вже, в принципі, скоро. Вони вже потім якось видихнуться, чи будуть і надалі атакувати? Я думаю, що щонайменше до кінця цього місяця, до кінця березня, до початку квітня, ще найближчий місяць, вони будуть отак атакувати. Тобто, думаю, що все ж таки зараз вони будуть атакувати ще по різних напрямках, пробувати, знову ж таки, спробувати відновити на півдні. Якраз на півдні роботи не вербове, це виключно пропагандистська політична мета. Під вибори російські, виключно, для того, щоб Путін міг вийти і задекларувати, сказати, що дивіться, російські війська, мовляв, повернули під контроль ті території, які були звільнені внаслідок українського наступу. Це політична мета, але я допускаю, що зараз, чим ближче до виборів в Росії і чим ближче до кінця березня, вони все ж таки сконцентруються, скоріш за все, на одному напрямку,
і спробують дещо досягти успіху. Або часів яр спробувати, або, ймовірно, витіснити наші сили з Вугледару. Курахови, я не думаю, що їм вдасться, там дуже добре обладнані оборонні позиції для наших сил. А от десь, скажімо, часів яр або напрямок так званий Новопавлівський, вони будуть концентрувати свої сили, щоб як Завдіївкою спробувати, не рахуючись з колосальними втратами, але витиснути максимум. А чому саме ці напрямки? От чому часів яр? Яке тут стратегічне значення? Це якась суперважлива висота, яка потім ще й відкриває там логістичні маршрути? Саме так. Саме так. Це основна причина, тому що це є висота. І зрозуміло, що розташовуючи там артилерію, далекобійну, сили, засоби, вони планують бити в бік Костянтинівки, тобто це абсолютно шлях на і дорога туди, далі, і вони це так сприймають. Тобто це висота, яка дуже важлива, і, в принципі, висота, яка дає багато в чому нашим силам зараз триматися і тримати там оборону, тому що там ідуть непрості бої, нашим силам вдається відтискати ворога навіть декуди, але все ж таки, тому це один із таких напрямків. Як і, в принципі, Вугледар, тому що це ж теж висоти, і ворог розглядає цей напрямок в тому числі. Чому вони його розглядають? Постійно його намагались штурмувати. Ну, по-перше, тому що вони штурмували з флангів, північний фланг Куп'янський, південний Вугледар. А по-друге, що вони дуже остерігаються, що в момент, коли українські сили будуть здатні здійснювати на якихось напрямках наступальні дії, що це може бути саме цей напрямок і перерізання їм транспортного сполучення Волноваха. А зараз, ввиду того, що вони змирились з тим, що з Кримським мостом зрештою станеться щось недобре для них залізничний маршрут там з Маріуполя і гілка через Волноваху і так далі набуває доволі серйозної ваги. Тому для них настільки принципово витіснити наші сили і звідти. Пане Олександре, я вам дуже дякую за вашу аналітику, за інформацію, за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був щойно з нами на зв'язку.